вам кассир подскажет, как доехать туда, с пересадками. Они отказались, пускай. Чай, кава, которые все беспокойные, карты беспокойные. Стосовно знайомих, з якими я працюю, вони знаходились під Ніжином в деяких сілах. І, відповідно, дуже багато розповідали, що на початку російські військові, вони нікого не трогали, нічого не казали, але вже потім вони почали і, ну, дещо і вбивати, десь більше, десь менше. З розповідей також вони просто-напросто вже у будинках жили, декого просто вбивали. Навіть, ну, коли людина допомогла, вони просто могли вбити. Є розповіді про те, що навіть там одна сім'я сиділа в підвалі з дітьми і просто чули, як бабусю, ну, били через те, що вона їм допомогла, і вони просто сиділи і ще в хаті жили. Ну, також багато що розстрілювали, дуже багато в магазинах, в будинках украли і техніки, і, ну, а стосовно того, як по Чернівській області та в Чернігові, ну, було ще також знущалися і над дівчатами, і над дітьми, ну, це також дійсно правда. Посмотрите на ЖД вокзал, подойдете в кассу, просите на бельгу. Они вам подскажут, какой поезд там. Інколи стріляють. Ось, думаю, це не секрет, і можна це, про це говорити. У Покровську вже було декілька прильотів на залізничний вокзал. Багато мешканців евакуюються. Всі чекають найгіршого. З востока їдуть дуже-дуже в тяжкому стані. Вони їдуть з одною валізкою, з дітками, документи. Ну, там страшне. Всі білі, стресовані, плачуть. Це дуже важко. Так, безкоштовно. Скажите, а кто?